Зараз у навчальних закладах класи порожні, так як діти знаходяться на карантині, який оголошено в країні до 24 квітня. Тому, аби заохотити дітей навчатися вдома, запроваджено масштабний всеукраїнський проект онлайн-школи. Навчання в ній розпочнеться вже з 6 квітня о 10 годині ранку на українських телеканалах і каналі Міносвіти. Відеоуроки проходитимуть потім щодня з понеділка по п'ятницю до кінця карантинних заходів. Транслюватимуться уроки з української мови, української літератури, історії України, всесвітньої історії, англійської мови, фізики, алгебри, геометрії, географії, хімії та біології. Заняття для усіх класів можна буде переглянути на Ютуб-каналі Міністерства освіти і науки. За кожним класом також закріплено телеканал чи медіаресурс, який у будні транслюватиме уроки для тих дітей, які з різних причин не мають можливості переглянути їх в інтернеті. На Ютуб каналі Міністерства освіти та науки в описі під кожним відео вчителі залишатимуть домашні завдання на закріплення теми, які учні зможуть зробити, щоб краще опанувати матеріал. Задання даватимуться за найпоширенішими в країні підручниками. Посилання на електронні версії цих підручників також можна буде знайти в описі під відео. Таким чином організатори проєкту закликають батьків завантажувати розклад уроків, спробувати себе у ролі педагога і таким чином долучитися до навчання своїх дітей. Анжела Сошко Євген Клочко, Харківські звісті.